Глобальне потепління робить наш світ все більш контрастним та непередбаченим, пояснює еколог Катерина Васютинська. Навіть найближчого часу нас чекає чимало погодних сюрпризів. Це будуть просто різкі, непрогнозовані зміни. Сьогодні тепло, завтра холодно. Зміна температур за тиждень може там на 20 градусів сягати. Контраст, як у істерички. Контрастний клімат, якісь непритаманні течії, непритаманні повітряні, ось всі ті маси, які до нас. З одного боку, на екологію України впливають глобальні процеси, а з іншого її руйнує війна. Трагедія Каховської ГЕС, яку ворог підірвав майже рік тому, реальний приклад, говорить фахівець. Навіть через рік її наслідки можуть вплинути на стан води на узбережжі Одеси. Ось всі ці великі залишки, вони не розкладаються в бентосному, на дні моря. Це не ґрунт, де є ґрунтові бактерії, які там ням-ням-ням-ням. І все. Да. А це дно моря, де всі процеси розкладання, ну, навпаки, вони сповільнені. І там все, що до нас прийшло і осіло на дно, ось воно там і буде зберігатися, і кожним штормом воно має змогу виноситися на поверхню. Але у будь-якій ситуації є інша сторона. Руйнування Каховської ГЕС привело до того, що природа в регіоні повернулась до свого унікального первозданного стану. І зберегти цей природний ландшафт, на думку екологів, сьогодні цінніше, ніж відбудовувати нову ГЕС. Я просто, як всі такі природні екологи, дуже сподіваюся, що залишать ось цей оазис, ось цю унікальну природну частину, яка дасть змогу відновити саме дику природу. І ось вона там буде залишатися і буде постачати кисень, бо там будуть унікальні водно-болотні угіддя. Сьогодні природа жаліє Україну, допомагає їй, але й вона потребує нашої турботи.